198-му навчальному центрі Військово-морських сил України відбувся медіадень. Миколаївський міський голова повідомив про відміну засідання чергової сесії міськради. В ефірі – телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, по якій зможете звертатися до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Доброго ранку! В 198-му навчальному центрі Військово-морських сил України показали журналістам оновлену матеріально-технічну базу та розповіли про нові методики підготовки бійців. Медіадень організували до 5-річчя заснування військової частини. Увійти, поцілити по мішенях та евакуювати поранених. Після перших 15 днів навчання в центрі сюди потрапляє кожен боєць. Зброя пейнтбольна. Світло-шумові ефекти створюють умови, наближені до бойових. Після цього проміжного контролю він вже більш поглиблено займається тактичною підготовкою, вогневою підготовкою. Якщо він не засвоїть цю програму, ми його знову відправляємо на початкову стадію підготовки, і він знову проходить цей курс, який він проходив до цього часу. Допомагає зберегти набої під час первинної вогневої підготовки лазерний тир, де представлені точні копії різноманітних типів стрілецької зброї. Дуже важко постійно їхати на їздити до полігону, тому що там зараз сиро, брудно та холодно. Окрім загальновійськової підготовки, тут тренують спеціалістів морської військової справи. На базі центру функціонує навчальний полігон боротьби за живучість. На двох тренувальних майданчиках імітуються різні ситуації: пожежа на борті та пробоїна корпусу. Особливість в тому, що можна тренувати вже сформовані екіпажі. Контроль! Тактичну медицину та надання домедичної допомоги вивчають на спеціальному манекені. Збільшили базу засобів зв'язку. Придбали нові тренажери, зокрема для відпрацювання маневрів на воді та на суші. Це тренажерний комплекс АТК-4.0. Він створений на базі КРАС. Та створений він для первинної підготовки водіїв. Тут є руль, прилади, педалі, ручне гальмо та коробка передач. За 5 років навчальним центром підготовлено близько 12 тисяч військовослужбовців. Ми щомісячно приймаємо військовослужбовців з усіх регіонів України, проводимо їх підготовку, злагодження, психологічне навантаження та відправляємо проходити військову службу в військових частинах військово-морських сил. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Міський голова Олександр Сінкевич скасував сесію Миколаївської міської ради, яка раніше була призначена на 24 січня. Про це йдеться в розпорядженні міського голови від 22 січня, опублікованому на сайті міськради. У документі вказується, що розпорядження Миколаївського міського голови від 10 січня про скликання чергової 51-ї сесії міськради втратило силу. Поки немає інформації, коли вона відбудеться. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Новин буде набагато більше.